відео, ти постійно пропаганду свою російську розказуєш. Давай тобі телефон. Що ти буду доказувати, ти писав, знаєш, ці пропаганду. Одно відео покажи мені. Кожне. Це я грати в шахні. Покажи, що ти робиш, блядь? Що ти робиш? Чуєш, блядь? Давай, бий, Давай, це ж твої крові, ти ж мила людина. Ну давай, давай, бий, ну чого ти? Чого ти? Ну чого ти? Por favor, чеки. Por favor, será себе. Ya, pero así no se arreglan las cosas. Pero así no se arreglan las cosas. Así no. Правильно? Так і то, ти це сказав. Сказав. Мовчав.